На Херсонщині буде нова комендантська година. Діятиме вона від сьогодні і по 17 березня включно з 17 години вечора до 6:30 ранку. Про це сказав голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у своєму відеозверненні. Її мета – недопущення жертв серед цивільного населення при проведенні контрдиверсійних заходів в області. Тому всім, кому сьогодні потрібно виїхати за межі області, прошу зробити це негайно, а у подальшому планувати свій час перебування на території міста та області. Прошу поставитись з розумінням і всією серйозністю до ситуації, яка склалась. Зберігаємо спокій і допомагаємо силам оборони нищити Русню. Нагадаємо, на звільненій від росіян частині Херсонщини у листопаді 2022 року комендантська година була встановлена від 19:00 до 6:30 ранку.